віце-чемпіон України з фріфайту, призер чемпіонату світу з ММА. І скажу вам по секрету, він цього не знає. Майстер спорту України з фріфайту Олег Федосеєв! Представник міста Кривий Ріг. Кандидат майстри спорту України з фріфайту. Призер чемпіонату світу з мікс-файту. Призер чемпіонату України з фріфайту Олег Куліш! Олег Куліш! Синім кутом медальчика Олег Куліш! Шановні глядачі, нагадаю вам, вперше дівчата випробовують себе в ролі Ring Girls. Так що ваші аплодисменти, вони вас чують, навіть за лаштунками ММА рингу. І перший раунд! До кінця першого раунду залишилося 30 секунд. Час. Другий раунд. Thank you.
Шановні глядачі, від цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобув Олег Федосій!